Всім привіт! Вітаю вас на каналі English4UA. Сьогодні у нас наступне відео з поповнення словникового запасу. Як ви побачили з обкладинки, тема сьогоднішнього уроку – овочі. Тому що англійська мова – це не лише про граматику. Нові слова також дуже важливі. Всі слова, які будуть в цьому відео, ви знайдете в описі до відео чи в коментарях, я їх там залишу. А також ви знайдете всі необхідні посилання, якщо ви хочете підтримати мій канал і чекаєте наступні відео з нетерпінням. Ставте лайк, якщо вам подобається це відео, і залишайте коментарі. Можливо, ви хочете в подальшому якусь тему розглянути або вивчити, то я з цим вам допоможу. Отже, розпочнемо. Aubergine. Aubergine. Це британський варіант. Американці кажуть eggplant. Eggplant. Beetroot. Beetroot. Британський варіант. Американський варіант beet. Beet. Beans. Beans. Broccoli. Broccoli. Cabbage. Cabbage. Carrot. Carrot. Cauliflower. Cauliflower. Corn. Corn. Courgette. Courgette. Це британський варіант. Американці кажуть zucchini. Zucchini. Cucumber. Cucumber. Dill. Dill. Garlic. Garlic. Ginger. Ginger. Lettuce. Lettuce. Spinach. Spinach. Leek. Leek. Це цибуля по рей, хто не знає. Onion. Onion. Green onion. Green onion. Parsley. Parsley. Potato. Potato. Peas. Peas. Pepper. Pepper. Pumpkin. Pumpkin. Radish. Radish. Британці кажуть tomato. Tomato. Американці кажуть tomato. Tomato. Не забувайте, що все буде Україна. Побачимося в наступних відео.